Восьма ранку. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. На Миколаївщині правоохоронці з працівниками Держприкордонслужби та СБУ затримали жінку, яка переправляла українок до Європи та Західної Азії для сексуальної експлуатації. 30-річна жителька Нової Одеси шукала молодих дівчат серед представниць найдавнішої професії, безробітних та малозабезпечених. Надсилала анкети українок до одного з розважальних центрів Європи. Оформлювала документи для переправлення за кордон. Дорогу оплачував замовник. Правоохоронці встановили, що там у дівчат забирали документи та обмежували їх свободу. Більша частина зароблених коштів привласнювалася організаторами. Чергова запланована подорож до Чехії двох дівчат з Миколаєва 23 та 28 років не відбулась. В аеропорту Бориспіль перед вильотом їх зупинили правоохоронці. Особі повідомили про підозру вчинені злочину, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини, та найближчим часом обиратиметься міра запобіжного заходу. А ми продовжуємо. Олексія Казимірова заарештовано на 2 місяці. Запобіжний захід оголосили у Центральному районному суді Миколаєва. Докладніше про це далі Валентина Гурова. Олексій Казиміров разом із батьком приїхав до суду о 9:50. Вийшов з машини, побачив відеокамери, схопився за серце. Судді Центрального районного суду Світлані Скрипченко знадобилось 2 дні у нарадчій кімнаті, щоб скласти ухвалу щодо запобіжного заходу у справі Олексія Казимірова. Призначене на 10-ту годину засідання розпочалось об 11-й. Судовий розпорядник оголосив, рішення суддя зачитає з іншого приміщення з допомогою відеозв'язку з міркувань власної безпеки. За годину очікування оголошення ухвали перенесли на інший поверх суду. До іншої зали судових засідань запросили тільки учасників процесу та журналістів. Із цим не погодились близько 30 представників Національного корпусу та інших громадських формувань. Прийшли також, щоб почути про рішення наживо. Після їх суперечок з поліцією із зали не вийшли. Суддя почала оголошувати рішення. Керуючи статтями 183, 193, 194, 196, 197 КПК України постановив застосувати на строк до 25.06.2018 року до підозрюваного Казимірова Олексія Олексійовича 03.07.89 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Визначити розмір застави 650 тисяч гривень, за умови внесення якої на призначений для цього депозитний рахунок територіального управління Державної судової адміністрації України в Миколаївській області Казимірова Олексія Олексійовича слід негайно звільнити з-під варти. Якщо заставу у розмірі 650 тисяч гривень не внесуть, він залишиться під вартою. Отримати документи щодо ухвали Казимірів мав на іншому поверсі суду, та по дорозі йому стало зле. Крізь натовп заарештованого вивели на внутрішнє подвір'я суду. На оголошення рішення прийшли і батьки загиблої Юлії Каланчової, яку збив Казимірів на пішохідному переході. Рішення суду це просто винесене, а у них є 5 днів на апеляцію, якими вони, звісно, скористаються. Просто в апеляції буде чергова довідка, як важко і погано йому, про важкий стан здоров'я його. Просто після апеляції буде видно рішення реальне суду. Ну, може, йому буде час задуматися про те, що він зробив. Біля будівлі суду родичі Казимірова та батьки загиблої Каланчової поспілкувались на підвищених. За декілька хвилин приїхала швидка допомога, яку для Казимірова викликала мати. Медики не стали госпіталізувати чоловіка. Його переведено до ізолятора тимчасового тримання. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казимірів збив 20-річну Юлію Каланчову. З місця ДТП втік. Від отриманих травм жінка померла.
Тоді, за вироком суду, він отримав 6 років позбавлення волі та мав сплатити грошову компенсацію батькам дівчини, які стали опікунами її маленької дитини. Від в'язниці Казимірова врятував діагноз – пухлина головного мозку, що прокуратура ставить під сумнів. Після того Казимірова за кермом різних автівок неодноразово зупиняла поліція через правопорушення. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Зустрінемось з вами вже о 8:30. Залишайтеся надалі з Галиною Щербою та командою «Нового дня».